Олександр Качура, народний депутат від фракції «Слуги народу», просто зараз із нами на зв'язку і сподіваюся, чує нас. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго здоров'я. Отже, хочемо хоча б трошечки детальніше поговорити про ось цей майбутній законопроєкт щодо місцевого референдуму. Чим він суттєво буде відрізнятися від тих, які були, і яким законом, власне, могли скористатися громадяни України? Що такого новітнього буде привнесено у новий законопроєкт? Прошу. Ну, насправді треба розуміти, що ми прийняли закон про всеукраїнський референдум, якого, до речі, не було, і деякі колеги виступали, що це повинен бути один документ, але і експертне середовище, і конституціоналісти, і депутати вважають, що це повинні бути два окремих документи, які регулюють окремі кола питань. Якщо говорити про всеукраїнський референдум, тут очевидно, це передбачено Конституцією України, і ми навіть дали такий інноваційний інструмент, як відміну законів, нормативних актів, діючих, простими словами, скасування. Якщо говорити щодо законопроекту про місцевий референдум, то відбудеться презентація на цьому чи наступному тижні, де буде все детально обговорено і буде основні положення презентовані, і не буде забирати хліб у Руслана Олексійовича Стефанчука, оскільки він буде презентувати даний законопроект, але хочу для себе сказати, що однозначно необхідно дати такий інструмент, як місцевий референдум. Тобто він не повинен бути шкідливим, цей документ, тому що є багато застережень, треба пройти всі стадії громадського обговорення з експертним середовищем, з міжнародними організаціями, з нашими партнерськими організаціями, стратегічними партнерами. Тому що все-таки ми пам'ятаємо, що місцевий референдум може бути використаний, наприклад, для дуже нехороших для української державності речей. Тому ці всі запобіжники повинні бути передбачені. Чи буде цей законопроєкт вирізнятися якраз таки в частині, якщо ви уже такого безпекового моменту, як до цілісності нашої держави, згадали? Тому що у законі про всеукраїнський референдум там якраз є момент того, ну так, щоб звичайними словами описати, на зміну території, правильно? А щодо ось місцевого референдуму, тут як буде ось ця норма прописана, і чи не буде вона там виключати якраз такі, або навпаки, ось ці моменти такі ризиковані, щоб можна було до України доєднувати територію, але не від'єднувати? Це насправді, якщо казати про всеукраїнський референдум, то якраз і передбачено в першу чергу відповідності до Конституції України, тому що зміна меж території України тільки на всеукраїнському референдумі може відбуватися. Тобто тому, так як батьки засновників Конституції України передбачили цю норму, то нам необхідно було прописувати це і в законі, так як щоб це відповідало Конституції України. Якщо говорити про місцеві референдуми, тобто це буде стосуватися виключно території певної, то інструмент, який буде надаватися, також буде схожий на всеукраїнський референдум. Він буде схожим на роботу збирати підписи, реєструвати, створювати ініціативну групу і так далі. Тобто, але всі повинні бути фактори безпеки передбачені. Тобто я ще поки що не готовий сказати, які вони будуть кінцевими результатами. Тобто, в мене дуже був такий сирий варіант, простими словами, законопроекту цього. Тобто, але я знаю, що він доопрацьований, я буду просити, щоб мене включили до складу робочої групи, щоб я міг долучитися, якраз ці всі запобіжники виписати в самому тексті документа, який буде реєструватися. Ну і сам процес підготовки цього законопроєкту, коли ми вже побачимо голосування у Верховній Раді, зокрема, от такі технічні моменти, скільки часу можуть забрати? Думаю, що було б добре, щоб ми до кінця року даний законопроект вже ухвалили, тому що дійсно тут поспішати не треба в таких речах, як референдум. Дуже багато критики було в сторону «Слуги народу», що дуже довго розробляли законопроект про всеукраїнський референдум, але все-таки і висновок Венеційської комісії отримали, і у такі організації, як ЮНІСЕФ, наприклад, Національна академія наук, Національна академія правових наук схвалили даної ініціативи і виписали свої всі пропозиції, вони були враховані. Тобто це дуже кропітка така робота, і тут поспішати точно не треба. Тому якщо буде раніше, наприклад, на цій парламентській сесії чи наступній парламентській сесії, яка в нас завтра розпочнеться, ну, маю на увазі через сесію, то добре. Якщо ні, то треба робити все для того, щоб дуже якісний був текст. Тобто це не такий, знаєте, точковий якийсь законопроект в галузі, який зміняє норми. Це вже історичне рішення, яке повинно бути
дуже продуманим. На 10 кроків вперед однозначно кожна буква і кожна стаття цієї законопроекту повинна бути, якщо не ідеальною, то дуже хороше виписана. Угу. Просто ще хочеться вашої особистої думки з приводу слів Леоніда Кравчука. Голова української делегації у тристоронній контактній групі, я тут зацитую, референдум щодо питань Донбасу та Криму. От, власне кажучи, як ви ставитеся до такої пропозиції Леоніда Кравчука? І, власне кажучи, чи будуть ось такі пропозиції враховані і у створенні цього законопроєкту? Щоб, ну... Не то, щоб будь-які пропозиції вони враховувалися, необхідно, щоб Леонід Макарович, дивлячись на його поважний вік, статус першого президента України і велика у нього досвід політичної діяльності, то треба хоча б комунікувати з профільними комітетами, які відповідні законодавчі ініціативи буде схвалювати. Ми неодноразово запрошували Леоніда Макаровича на засідання комітету, на що Леонід Макарович твердо відповів, що він не буде приймати участь в засіданнях комітету, оскільки він і його посада, і сама делегація не входить в вертикаль Верховної Ради. Тому в нього немає необхідності комунікувати з парламентарями. Тобто така відповідь була. Я про це, до речі, ще публічно ніколи ніхто не говорив. Я перший раз про це кажу. Це така внутрішня наша інформація. І частину депутатів обурила така точка зору і така відповідь до Верховної Ради України Леоніда Макаровича. І, власне кажучи, чи теж продумають, що в майбутньому теж поки що ті території, які не під контролем України, захочуть теж якісь свої референдуми проводити? Треба всі запобіжники передбачити однозначно для того, щоб не було ніяких зловживань під час війни, під час окупації території, щоб будь-яка легалізація терористичних формувань відбулася. Тому дуже обережно до цього до всього відноситись. Так, ну от коли ви, як то кажуть, будете безпосередньо дотичні до прописання цього законопроекту, теж будемо до вас звертатися, аби ви тлумачили ті чи інші норми, які будуть з'являтися. І головне зараз теж хочеться почути від вас про, як ви самі зазначили, внутрішні перипетії, власне кажучи, що стосується пана Дубинського, що говорять у фракції, чи є голоси на його виключення, чи будуть взагалі все ж таки торкатися цього питання, хоча на погоджувальні Раді згадувалося воно. Що ви скажете? Ну, сьогодні у нас о 6-й годині відбудеться засідання фракції. Третім питанням, на якому стоїть якраз питання виключення пана Дубінського з фракції. Тобто я виступаю виключно за демократичний спосіб прийняття рішень, підняттям рук, для того, щоб це все відкрито було. Жодні таємні якісь збіри підписів, я вважаю, що це неправильно однозначно і не підтримую. Я знаю, що були якісь збіри, бланки, якихось підписів і так далі. Тобто, але до мене особисто колеги не зверталися з цього приводу. Я сказав, що я категорично проти виступаю того, щоб підписувати якісь листи, бланки в таємному такому вигляді. Якщо хтось хоче винести будь-яке рішення, я кажу безперсональні, тут питання демократії, питання все-таки процедури того, як приймається рішення. Якщо хтось хоче виключити Качуру, Дубінського чи Корнієнка, Рахамія з фракції, то вони повинні це робити публічно, відкрито на засіданні такої фракції, піднімати питання, дискутувати, голосувати, дивитися очі в очі. А якщо говорити про якісь таємні такі речі, як це начебто відбувається, я не можу підтвердити, що збирають підписи, тому що я сам бланків всіх не бачив. Це неправильно однозначно. Ну а що в групах, можливо, обговорюють безпосередньо ваші колеги? Чи є очевидне бачення того, що будуть голоси під виключення з фракції? Немає очевидності ніякої, тому що це питання не першочергове. Насправді, там так суспільний резонанс, певний, воно викликає. Більше обговорюються тарифи, обговорюються законопроекти, які будуть розглядатися на наступному пленарному тижні, вже на цьому пленарному тижні. Тобто такі речі більше обговорюються. Тобто пан Дубінський не є ключовим зараз у фракції питаннями його виключення. Я взагалі не розумію, чи це своєчасно. Тобто я не знаю, тобто, чи треба це зараз робити, чи не треба робити. Сьогодні почуємо о 6-й годині вечора аргументацію пана Рахамі, який буде виступати, і пана Дубінського. У них згідно регламенту передбачено виступи. Ну, а власне, ваша особиста думка з приводу того, чому Дубинський не захотів вийти, щоб, власне кажучи, не відволікати фракцію на засіданнях, зокрема, від питань тарифу, ну, такого насущного, щоб, власне кажучи, закрити це питання. Чому не вийшов? Знаєте, важко коментувати рішення іншого депутата. Тобто його обирали люди, він мажоритарником, тобто є, і він робить для себе вибір самостійний політичного шляху.
Тобто, знаєте, тут я не можу його оцінювати. Тобто він точно, та позиція, яка в нього є, і вона точно, він має на неї право. Тобто я тут не можу, знаєте, як колега щось коментувати. Тобто, я можу сказати про себе точно, що я не зробив кінцевого висновку ніякого щодо цього питання. Тобто я не почув ніякої аргументації ні від пана Дубінського, ні засобу масової інформації для того, щоб все-таки вже прийняти кінцеве рішення. Так само багато колег, я думаю, як я, з ким я спілкувався, вважають, що поки що у нас немає достатньої інформації для того, щоб приймати рішення. Тому я попросив керівництво фракції, щоб вони звернулися до офісу Генерального прокурора ДСБУ, щоб в рамках міжнародної правової допомоги була надана нам інформація щодо цих санкцій, які були введені в Сполучених Штатах Америки, більш детально. Пане Олександре, а можна тоді одну вашу ремарку і міркування, як же буде все-таки викручуватися Банкова з цієї ситуації? Адже в інтерв'ю нещодавньому Володимир Зеленський сказав про те, що все-таки дає свою згоду і навіть ініціюватиме, аби причетних до американських виборів українських політиків все-таки покарало українське законодавство. Ну і ті санкції, які говорить уже не перший тиждень Сполучені Штати, так говорить, то, власне, який тоді будуть робити відмах на Банковій, по суті, тої ситуації з Дубинським, як ви кажете, настрої у фракції його все-таки не виключати? Ну, я не сказав би, що настрої фракції однозначно, що не треба виключати. Тут є розуміння, що це більш широко треба питання обговорювати всередині, тому що не можна керуватися тільки якимись публікаціями в засобах масової інформації. Банкова не висловила, бачите, з цього приводу однозначно якоїсь позиції. Я вважаю, що те, що сказав керівник Офісу Президента Андрій Борисович Єрмак, сказав, що всі питання будуть розслідуватися. Якщо було втручання у вибори будь-якої іншої держави в рамках міжнародної правової допомоги, повинна порушуватись кримінальна справа і розслідуватись, і притягатися до відповідальності винні особи. Якщо ми живемо в правовій державі, якщо у нас дійсно верховенство права першочерговим, то це єдиний шлях вирішення цього питання, більше ніяк по-іншому. І теж до інших персоналів перейдемо, зокрема, вони стосуються і самого міністерства, в цілому енергетики, йдеться про пана Вітренка, якого не підтримали вдруге в профільному комітеті. Про що це свідчить і яка доля далі міністерства енергетики? Це я як депутат, який голосував за пана вже Вітренка, є якісь обговорювали інші другої спроби. Дійсно, ще не вирішене питання щодо його премії було на той момент, але до нас приїжджав на засіданні фракції президент України. Ми з ним говорили, що зараз необхідно призначити очільника, оскільки виконуючи обов'язки, він дійсно дуже обмежений в своїх повноваженнях. Але я думаю, що це питання більш коректно, мабуть, задати до колег тих, які не голосували за пана Вітренка. Але знаєте, я от як жарт чи не жарт, але Бог любить троїся, то може з третього разу пана Вітренка призначить. Фактично, ваші слова підтверджують, що немає інших кандидатур, чи навіть їх не обговорюється? Поки що зараз немає кандидатури, і більше того, можна сказати про те, що зі слів самого пана Вітренка, можливо, ще раз внесення його кандидатури, вони будуть обговорювати це з паном прем'єр-міністром. Я не пам'ятаю, чи знає історія такі випадки. Я теж не пам'ятаю. Але все можливо, знаєте. Тобто у нас були, пам'ятаєте, міністри, наприклад, Шкарлет, якого з перший раз не призначили, не було голосів під нього, другий раз призначили з величезними емоціями, з величезною підтримкою зали. Ну і різні такі випадки бувають в нашій новітній політиці, тому побачимо. І з одним голосом людини, якої не було у залі. Ще якщо розібратися, що у трьох не спрацювали кнопки, я тут не захищаю, тобто це саме питання в тому, як підтримувати. Тобто всередині фракції, після того, коли не було підтримки, вона абсолютно змінилася, ця ситуація, і підтримка була всередині залу. Тобто там, можливо, пан Вітренко переконає депутатів, що ще треба за нього голосувати. Ну, для мене, наприклад, переконливим було, якщо б він відмовився від своєї премії, цієї величезної, яку він, на мій погляд, необ'єктивно отримав в «Нафтогазі». Зрозуміло, Вась. Ну, ми поки що позиції Вітренка пам'ятаємо, що він не збирається він відмовлятися, він їх заробив так в ході того виграного справи проти «Газпрому». Але дивіться, ще доля одного відомства цікава. В коментарях, до речі, він писав моєму колезі, навіть є принтскрин відповідний. Він сказав, що він начебто якусь частину все-таки збирається перерахувати. Ага. Ну, побачимо, дійсно. Отже, про СБУ давайте ще поговоримо, тому що давайте згадаємо минулий четвер. Верховна Рада підтримала реформу Служби безпеки України. У першому читанні внесені змін до закону про СБУ. Що далі буде відбуватися? Які бачення у вас, зокрема, і, власне, що обговорюють у фракції?
Побачимо, робота повинна бути по цьому законопроекту, друге читання, тому що там дійсно є багато спірних, я б сказав би, норм, і можна сказати, шкідливих норм. То я можу назвати декілька таких найбільш, мабуть, на мій погляд, норм, які є шкідливими для Служби безпеки України. Це, наприклад, скорочення чисельності працівників Служби безпеки України на 10 тисяч, а за перший рік на 6 тисяч працівників. Це, по-перше, під час того, коли у нас економічна криза призведе до величезних видатків, тому що всім, кому звільняться і кого звільнять цих працівників висококваліфікованих, які все життя вчилися і працювали для того, щоб захищати Україну, вони їх просто викинуть на вулицю, треба буде виплатити величезні кошти з державного бюджету. Це по-перше. А в іншому країнах, наприклад, це поступово роблять. Люди виходять, наприклад, на пенсію, і цю вакансію скорочують і так далі. Тобто якісь цивілізовані способи. І це під час війни, це під час того, коли ФСБ, у нас, наприклад, 600 працівників на мільйон населення, а ФСБ 1300-1400 по оцінкам по різним. Ну, мені здається, для громадян України більше зрозуміло, як то кажуть, і ближче про те, що все ж таки ця реформа передбачає розмежування так певних функцій СБУ. Це начебто реформа чудова, але водночас я вам хочу ще тут два пункти, щоб глядачі зрозуміли, назвати. Наприклад, дуже таким є питання спірним, коли забирають слідство в Службу безпеки України. Тобто, ну хто буде розслідувати ті справи, які були раніше в Службі безпеки України, не повідомляють нам в цьому законопроєкті. І таке найпростіше, що може взагалі підірвати нашу національну безпеку, це те, що тепер у Службі безпеки України не буде своїх госпіталів військових, тобто їх забирають в оборону. Тобто для того, щоб отримати медичну допомогу, первинну, вторинну, треба буде заповнити декларацію. Ти пишеш, що я працівник Служби безпеки України. Ну, ви вже так деталізуєте, живу там, да, фактично? Живу там, та. Ну, і потім агенти ФСБ і так далі куплять цю базу за 3 серебряника, і потім буде питання взагалі того, як безпеку треба буде, як захищати, треба буде сім'ї цих працівників СБУ і їх самих від зовнішнього якогось впливу. Зрозуміло. Спасибі вам, Володимир. Таких норм багато. Тобто їх треба до другого читання доопрацювати однозначно і тоді голосувати тільки законопроект. Зрозуміло. Спасибі вам велике, пане Олександре. Олександр Качура, народний депутат від фракції «Слуги народу», був із нами на зв'язку. Роз'яснив, в принципі, чим будуть займатися першочергово депутати цього тижня. Ну і торкнулися головних питань, власне, чи будуть їх виносити на цей тиждень до розгляду. Ну а далі до такої теми – реінтеграція окупованих територій. Саме це мав на увазі голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук, коли заявив про винесення на референдум питання Донбасу і